Державна служба зайнятості відтепер надаватиме послуги з підтвердження результатів неформального професійного навчання заробітничими професіями. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Неформальне навчання – це ті знання, вміння і навички, які людина отримала впродовж своєї трудової діяльності, однак вони не підтверджені офіційним документом про освіту. Сьогодні підтвердити свою кваліфікацію за професією та отримати свідоцтво державного взірця мають можливість кухарі 3-го та 6-го розрядів. Це можна зробити у 3 навчальних закладах України. Зокрема, у Рівненському та Одеському центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, а також у Київському вищому училищі Національного торговельно-економічного університету. Підтвердити кваліфікацію за професією кухар мають право і безробітні, і незайняте населення, і працюючі. Однак за власні кошти або кошти роботодавця, який спрямував людину на навчання. Якщо людина приймає рішення підтвердити цю кваліфікацію і пройти процедуру, вона повинна з'явитися в центрі зайнятості по місцю проживання або по місцю прописки чи перебування. Заповнити в першу чергу анкету самооцінювання, тобто самостійно визначити всі свої можливості чи знання, заповнити заяву і представити ряд документів. В першу чергу це паспорт, трудова книжка, якщо така є, із записом про трудовий досвід, документ про освіту, одну фотокартку, медичну довідку, також медичну книжку, тому що професія кухар вимагає такого документа, і лист роботодавця, якщо такий є, якщо роботодавець зобов'язується провести оплату за таке підтвердження. Спеціаліст профнавчання центру зайнятості спрямовує людину до навчального закладу і видає направлення. Вже безпосередньо в навчальному закладі оформляється договір безпосередньо на оплату, або людина укладає такий договір, чи роботодавець, якщо він зобов'язується фінансувати, і безпосередньо відбувається процедура підтвердження. Як правило, вона триває 2 дні. В першу чергу, перший день це триває усний кваліфікаційний іспит, коли засідає кваліфікаційна комісія, і людина усно підтверджує свої знання, тобто звичайна кваліфікаційна атестація, до якої привикли наші громадяни. Після закінчення кваліфікаційного усного іспиту людина витягає квиточок із кваліфікаційною пробною роботою, тобто із тими завданнями, які вона повинна виконати вже кваліфікаційно. Якщо претендент успішно підтвердив свої знання, він отримує свідоцтво державного взірця. У випадку виконання певного виду робіт – відповідний сертифікат. Якщо ж знання не відповідають кваліфікаційному рівню, комісія дає рекомендації щодо подальшого навчання у згаданих навчальних закладах. Наразі можливість підтвердити результати неформального професійного навчання отримали лише кухарі. У перспективі можна буде підтвердити кваліфікацію за професіями охоронець і зварювальник.